Згідно рішення виконкому, ще у 2018 році було визначено низку адрес, де було зафіксовано і аварійні елементи ліпного декору. Згідно отриманих скарг від мешканців, згідно звернень, нашим управлінням в 2018 році було розроблено науково-проєктну документацію на зняття аварійних елементів по фасадові і подальшу консервацію перед проведенням реставраційних робіт. Ми отримали дозвіл на ці роботи. Всі елементи, які було знято, були зафіксовані, проведено фотофіксацію, креслення. Всі вони зберігаються на складському приміщенні нашого управління. І під час комплексної реставрації, яка, сподіваємося, все ж таки відбудеться найближчим часом, вони будуть передані організації, що буде визначена як виконавець цих робіт. Щодо стану загалом будівлі, в 2019 році нами було проведено низку актувань стану будівлі, замовлено технічний висновок щодо стану будівлі, отримані рекомендації, згідно яких ми знаємо про аварійні ділянки, які потребують подальшого укріплення і подальших робіт щодо їх збереження і фіксації під час проведення знов-таки реставраційних робіт. Як ви знаєте, замовниками на реставраційні роботи по фасадах і даху є управління капітального будівництва. Ми неодноразово спілкувалися з ними з приводу цієї адреси. І сподіваємось все ж таки, що в цьому році це не вийшло, на жаль, завдяки тому, що було зменшено фінансування програми. І дійсно зменшено кількість адрес, які поступили в роботу цього року. На наступний рік, я сподіваюся, ми отримаємо все ж таки в повному обсязі фінансування. І ця адреса буде все ж таки взята в роботу. Ми знаємо, ми постійно спілкуємось із мешканцями на зв'язку з ними і знаємо про те, що окрім тих проблем, що існують, є ще нові власники деяких приміщень, які виходять по цій адресі на вулицю Торгову. У нас було також декілька актувань стану цих приміщень, фіксація робіт, які відбуваються без науково-проєктної документації, без дозволу органу культурної спадщини, що є порушенням законодавства. На теперішній час ми вже неодноразово зверталися до органів поліції, до прокуратури з тим, щоб розпочалося розслідування згідно цих порушень. На теперішній час у нас немає відповіді, і ми ще 2 тижні тому повторно зверталися до органів, які можуть здійснити ці розслідування згідно громадян іншої держави. Бо як по нашим відомостям, ми знаємо, що власники цих приміщень є громадянами іншої держави. На теперішній час у нас запланована на завтра ще одна інспекція спільно із департаментом міського господарства з тим, щоб зафіксувати стан наявний речей. І в подальшому, я думаю, буде прийнято рішення спільної подачі до суду іскової заяви з вимогою надати повний пакет документації на проведення робіт, надати доступ для фіксації в ці приміщення, також надати право документи, які стосуються права власності за цими приміщеннями, і після цього провести або привести в первинний стан, або привести відповідно до законодавства, отримати всі необхідні дозволи на проведення робіт і провести укріплюючі роботи по тих ділянках, які стикуються з цими приміщеннями, для того, щоб уникнути аварійної ситуації в подальшому.